На Дніпропетровщині активно розбудовують спортивну інфраструктуру, будують басейни, відновлюють великі і малі стадіони, реконструюють спортивні майданчики у парках та пришкільних територіях. Саме зараз триває реконструкція стадіону і подвір'я у Карповській опорній школі. Окрім основного поля, буде зроблено ще декілька майданчиків, на яких школярі зможуть займатися різними видами легкої атлетики та інших видів спорту. У Карпівській опорній школі навчаються понад 200 учнів. Це не тільки місцеві мешканці. Сюди на навчання підвозять автобусами і учнів із прилеглих сіл. Всі з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Хотілося побачити більший стадіон, нові спортивні майданчики, тренажери. Хотілося б дуже побачити футбольне поле нове, адже у нас діти дуже полюбляють взагалі урок фізкультури і обожнюють волейбол. Я ще є вихователь групи продовженого дня, тому ми чекаємо, що для нас також щось буде, якісь площадочки, щось незвичайне таке, красиве. Найближчим часом мрії школярів та педколективу таки стануть реальністю. На місці пустиря підрядники зводять цілий спортивний комплекс просто неба. Реконструкція Карпівського стадіону за програмою «Велике будівництво». Після завершення робіт діти зможуть грати у волейбол, баскетбол та футбол, займатися тенісом, а також матимуть можливість стрибати вдовжину. Бригада будівельників вже виконала основні бетонні роботи, а найближчим часом прокладатимуть дроти до електроопор. Площадки підготовлені під теніс, баскетбол, бігова дорожка, баскетбольне поле і футбольне поле. Бігові дорожки будуть уложені резинове покриття, баскетбольне теж буде резинове покриття лежати. Все буде красиво і удобно для заняття спортом. Окрасою Карпівського стадіону стане футбольне міні-поле зі штучним газоном. По периметру облаштують бігові доріжки, паралельно підрядники займаються і благоустроєм території. Прокладають пішохідні доріжки, а на подвір'ї облаштують ігровий простір з гойдалками.